280 мільярдів доларів. Саме стільки коштувала російська агресія українській економіці за останні 8 років. Серед втрат – збитки від блокади Чорного та Азовського морів, зниження довіри інвесторів та зменшення прибутків від експорту. Як саме Кремль веде проти України економічну війну? Розповімо вам сьогодні в програмі «Про гроші». Анексія Криму та агресія на сході України – це не лише втрачені життя та загублені долі тисяч наших співгромадян. Втрати мають також і економічний вимір. Щороку Україна втрачає мільярди доларів, які могли б розвивати нашу економіку. Лондонський центр економіки та бізнесових досліджень на замовлення уряду України підрахував обсяги збитків від російської агресії. У звіті йдеться про те, що військовий конфлікт із Росією коштує Україні майже 20% невиробленого валового внутрішнього продукту щороку. Скільки це? Наприклад, минулого року обсяг ВВП в Україні становив 195 мільярдів доларів. До слова, це найвищий показник за 30 років української незалежності. Відтак, минулого року сукупні втрати від російської агресії становили приблизно 39 мільярдів доларів, або ще один річний бюджет України. А це недоотримані податки. Це ті кошти, які могли б бути реінвестовані в українську економіку і обернути зростанням промисловості малого та середнього бізнесу. Втрати від війни можна розділити на кілька складових – прямі та опосередковані. Це і втрата виробничих потужностей на сході країни, і зменшення інвестицій за кордону, і, як наслідок, менші суми податків, сплачених до державного бюджету. Наслідки російсько-української війни на Донбасі експерти оцінюють у 102 мільярди доларів загалом або до 14,5 мільярдів доларів на рік. А через окупацію Криму Україна втрачає щороку більше 8 мільярдів доларів. Конфлікт знизив довіру інвесторів через економічну нестабільність Україні, що призвело до втрати 72 мільярдів доларів інвестицій або до 10 мільярдів доларів на рік. Зниження українського експорту призвело до щорічних загальних втрат до 162 мільярдів доларів. Сукупні капітальні втрати в Криму та на Донбасі від втрати чи пошкодження активів України оцінюють у 117 мільярдів доларів. Втрати податкових надходжень за 2014-2020 роки становили майже 501 мільярд доларів. Слід зауважити, що після 2020 року ці дані не просто лишаються актуальними, але й через те, що воєнні дії стали більш інтенсивними, то й втрати, ймовірно, збільшились. Крім цього, внаслідок російської агресії Україна змушена вкладати значно більше грошей в оборонний бюджет. Із 2014 року Україна суттєво збільшила витрати на оборону. Підраховано, що в разі відсутності конфлікту Україна могла б витратити на невійськові цілі на 63 мільярди доларів більше. У довоєнному 2013 році Україна витратила на оборону 15 мільярдів гривень. Це трохи менше 1% ВВП. Наступного року видатки на оборону становили вже більше 64 мільярдів гривень, тобто 3,5% ВВП. А в 2018 році сукупний бюджет на національну безпеку і оборону становив 163 мільярди гривень. І от цьогоріч сукупні видатки на безпеку та оборону становлять рекордних 319 мільярдів, або ж 6% від внутрішнього валового продукту країни. Для порівняння зазначу, що країни, які не ведуть війни і не змушені обороняти світ агресора, можуть дозволити собі витрачати набагато менше грошей на армію. Рекомендовані Північно-Атлантичним альянсом витрати на оборону у країнах-членах НАТО мають бути на рівні 2% від ВВП країни. У 2021 році США витратили на оборону країни близько 5%, досягнувши 778 мільярдів доларів. Що стосується країн-учасниць НАТО, то до першої п'ятірки держав, які витратили найбільше коштів на власну оборону, увійшли Болгарія, Греція, Велика Британія та Естонія. Найменше витрачають на оборону Словенія, Бельгія та Іспанія, Люксембург. Ще один елемент тиску Росії на українську економіку – надвисокі ціни на газ, «Північний потік-2» та обсяги і умови транзиту газу.
Віднедавна до цих факторів додалася ще й блокада акваторій Чорного та Азовського морів. Від початку так званих навчань у Чорного та Азовського морях 13 лютого Росія заблокувала морські порти України, які забезпечують 60% зовнішнього товарообігу країни. Така блокада коштуватиме українському бізнесу мільйони доларів. За даними експертів Київської школи економіки, якщо Росія зважиться на повну блокаду українських портів, збитки для України можуть становити 170 мільйонів доларів на день. Місяць блокади може коштувати більше 5 мільярдів доларів або 3% ВВП. Українські експортери не зможуть відвантажувати продукцію, втратять доходи відповідно. Бюджет недоотримує податки. Звісно, війна – це не лише про гроші, але передусім про життя українців. Однак не маємо забувати, що економічна агресія не менш жорстока та підступна, а втрати на фінансових фронтах дуже болючі і будуть відчуватись роками. Серед інструментів в цій війні також страх та паніка. Вони змушують громадян забирати гроші з банків, інвесторів зупиняти проєкти, і все це вже відбивається на економічному становищі України. Тож зберігаємо спокій, віримо у власні сили та допомагаємо українській армії. Це була програма про гроші. До зустрічі!